Порятунок для людей із вадами серця. У відділенні інтервенційної кардіології Центральної міської клінічної лікарні оновили операційний блок. Тепер тут усе за сучасними стандартами чистих операційних. Вона стала більшою за площею, з потужними антибактеріальними витяжками, а також найсучаснішою наркозно-дихальною апаратурою з моніторингом пацієнта. По-перше, це збільшено площу самої операційної до 48 квадратних метрів. По периметру, по стінах ми маємо антибактеріальні сучасні панелі, які миються, легко обробляються і стійкі до забруднень. Також ми маємо сучасну систему вентиляції протяжно-витяжну з антибактеріальними фільтрами, так зване чисте повітря. Операційна обладнана сучасним апаратом штучного кровообігу Sorin S5, який має додаткову функцію центрифужного насосу, здатний під час основного етапу на відкритому серці перекачувати кров, не травмуючи формені елементи крові. Приміщення зроблене за усіма вимогами сучасної медицини, а це означає ще більше врятованих життів івано-франківців. Тут є все необхідне обладнання для проведення операцій на відкритому серці. Торік їх зробили 165, а з появою сучасної операційної зможуть прооперувати і понад 200 сердець. Ми знаходимося на одному поверсі. Поруч у нас є інтервенційні блоки з ангіографами, де ми надаємо, проводимо коронарографії і стентування. І пацієнтів з ішемічною хворобою також в цій операційні будуть проводитися надалі операції на відкритому серці зі штучним кровообігом. І оновлення операційне для нас крайне важливе, щоб забезпечити хороше якісне надання допомоги і також швидке виздоровлення наших пацієнтів. Оновлення лікувальних закладів Івано-Франківська продовжується, і зараз у часі війни це радше необхідність, переконує міський голова. Адже кількість захворювань, зважаючи на постійні стреси, лише зростає. Залежить від цієї операційної обладнання життя людей, тому що серцеві хвороби – це одні з тих хвороб, які забирають найбільше життя. І тому дуже важливо, щоб в нашій центральній міській клінічній лікарні були сучасні роботи, сучасне обладнання і щоб могли надати вчасну, якісну медичну допомогу. Це все-таки велика кількість пацієнтів, внутрішньопереміщених осіб, військових, яким надаємо допомогу. На жаль, ми говоримо не тільки про бойові втрати, ми говоримо про ті втрати, які внаслідок уже життєдіяльності або після воєнних стресів. Тому дуже важливо, щоб тут медична допомога була вчасна і якісна. Також у Центральній міській клінічній лікарні оновлюють палати для пацієнтів, щоб перебування тут було комфортнішим. Наталія Лозова, Андрій Гаргара, телеканал 402.